Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, завтра в парламенті буде розглядатися проект бюджету на 2018 рік. Ключовий фінансовий документ, по якому буде жити країна. Я хочу, щоб ви знали вимоги команди Радикальної партії до закону про бюджет на наступний рік. Перше і ключове – це підвищення соціальних стандартів, підвищення доходів і підвищення заробітної плати. Тому ми наполягаємо на тому, щоб мінімальна заробітна плата із нового року була не 3700, як це пропонує уряд, а хоча б 5 тисяч гривень на місяць. Підвищення заробітної плати – це єдина можливість вирвати українців з бідності. Не субсидії їм давати, не подачки перед виборами давати, а дати людям нормальну роботу і нормальну зарплату за цю роботу. І тоді не треба давати ніяких подачок. Але водночас ми розуміємо, що бізнес повинен мати можливості платити ці зарплати. Тому команда Радикальної партії пропонує пакет законопроєктів, який дасть можливість нашому бізнесу розвиватися. Досить перетворювати країну нашу рідну в жебрачку, яка торгує сировиною, замість того, щоб торгувати готовою продукцією. За ініціативою команди Радикальної партії в цьому парламенті було прийнято закон, який заборонив вивозити необроблений ліс з України для того, щоб відновити в Україні деревообробну галузь. І сьогодні десятки тисяч українців отримали нові робочі місця. За ініціативою Радикальної партії був прийнятий закон про збільшення втричі вивізного мита на металолом, щоб наші металурги, маріупольські, дніпровські, запорізькі, працювали, а не закордонні їхні конкуренти. Що зробила натомість Єврокомісія? Вони запровадили мита, щоб витіснити нашу металургійну продукцію з європейського ринку. Це втрати для кожного українця, тому що це втрати валюти, це нестабільні ціни і нестабільна гривня. Ми вимагаємо від уряду захищати національного виробника на зовнішніх ринках, пробивати нові ринки, тому що ми втратили 45% російського ринку, переважна більшість підприємств Сходу, півдня країни орієнтували свою продукцію на російський ринок. Сьогодні завдання влади – пошук нових ринків для того, щоб люди мали роботу і зарплату. Третя ключова вимога наша до бюджету – увага до переселенців. 2 мільйони людей втратили свій дім, втратили можливість працювати. Ми вимагаємо передбачити в державному бюджеті кошти на вирішення житлових проблем переселенців і їхнє працевлаштування. І нарешті ключове – село. Відновлення тваринництва. Для того, щоб було життя на селі, треба, щоб у кожному сільському дворі була корова. Ми вимагаємо від уряду передбачити дотації, державну підтримку на відновлення тваринницької галузі, на відновлення поголів'я корів у селі. Ми вимагаємо від влади повернутися до корови обличчям і до українців. Зараз слово бере лідер фракції